Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І у нашій студії вітаємо Михайла Буроманського, професора міжнародного права, експерта, також аудитора НАБУ від уряду. Але сьогодні ми будемо говорити не про НАБУ, так і про аудиторство. Будемо говорити про результати діалогу Волкера та Суркова. Сьогодні, 26 січня, помічник Володимира Путіна Владислав Сурков та спецпредставник Сполучених Штатів Америки по Україні Курт Волкер мають зустрічатися. Можливо, вже зустрічаються, тому що ніяких ще новин немає. І взагалі, наскільки важливою має бути ця зустріч. Перед початком нашої розмови, пане Михайло, давайте послухаємо, що сказав під час Давоського економічного форуму Петро Порошенко, президент України. Десятки тисяч українців захищають не лише свій суверенітет, територіальну цілісність і незалежність, але свободу і незалежність у Європі і всьому світі, зупиняючи Росію від спроб підірвати глобальну стабільність, коли один з постійних членів Ради безпеки ООН є агресором. Нам життєво потрібна миротворча місія на сході моєї країни. Отут кілька є цікавих моментів. Так? Україна цього місяця вона проголосувала за закон, коли визнала Росію агресором. Так? Тут Петро Порошенко згадує про десятки тисяч українців, а також говорить про Раду безпеки ООН. Він має на увазі один з постійних членів – це Росія. Так, в мене два запитання щодо цієї цитати Петра Порошенка. Перший, на вашу думку, чи у Європі він був в Давосі, так? Чи в Швейцарії, чи у Європі, на вашу думку, починають призабувати те, що на Сході точиться війна, так, між Україною і Росією? І чи розуміє Європа, що вона має у Радбезі ООН країну-агресор? І чи з юридичної точки зору вони визнають так само, як Україна визнала аж на 4-му році війни? Я би сказав так, що Європа починає потихеньку звикати до ситуації, яка є в Україні, і це пов'язано з тим, що світ кожного дня має дуже багато різних подій, досить гучних, і на тлі цих подій та війна, яка йде в Україні з 2014 року, вона вже поступово стає якоюсь традиційною. І, відповідно, це є одним з завдань нашої дипломатії – постійно тримати цю проблему в порядку денному світовому. Чи розуміє Європа, що Росія – агресор? Я думаю, що найвищий європейський політикум це розуміє. Це розуміє, інакше не було б санкцій проти Росії від Європейського Союзу, і інакше не було б тих зусиль, які Європа у зв'язку з Мінською домовленістю намагається тиснути на Росію. Тобто, звісно, вони розуміють, що це агресор. Питання в тому, чи є великий ефект від цих розумінь. Ефектом є санкції. Більшого ефекту поки що нема. І, очевидно, Європа і не в змозі більш ефективно діяти за цих умов. Тобто вони зробили, якщо не максимум, то максимально багато в межах своїх можливостей. Воювати вони з Росією не будуть. Вони визнають, що Росія є агресором, так? Звісно, визнають. Звісно, визнають. Але водночас вони до кінця не розуміють цієї проблеми, скоріш за все. Я думаю, що вони і проблему розуміють. І вони розуміють, що є певна межа, далі якою Росія не повинна була б піти. Тобто є країни європейські, які чітко розуміють ступень загрози від Росії. Це пострадянські країни або ті
які були в так званому комуністичному таборі, бо вони в своїй історії багато чого пережили. І є ті, для кого це якийсь чужий приклад. І, відповідно, тут є певна різниця. І, звісно, для Литви, наприклад, для них зрозуміло, що ця загроза, ось вона, і як було в 40-му році, просто можна перетнути кордони за декілька годин все захопити. Власне, тому вони сподіваються на ефект НАТО, і тому саме НАТО розмістило там свої підрозділи. Американці, зокрема, для того, щоб демонструвати, що ці країни під захистом. Тобто, от з цієї точки зору ми, звісно, маємо картину, в якій Європа сподівається на те, що гірше, аніж є, не буде. От приблизно так би я... Тобто Європу влаштовує такий стан справ, який є навіть на даному етапі? Він не те, що її не те, що влаштовує. Я думаю, що він скоріше для європейців не є таким собі відчуттям якоїсь надзвичайної загрози. Не випадково на прес-конференції, яка була в Давосі, де і президент Литви, і президент польський, і президент України, вони всі, власне, говорили про необхідність єдності. От єдність Європи – це є найбільш важливим зараз. Бо саме єдність, вона може бути певною запорукою того, що не буде розвитку цієї агресії. Далі, на інші країни. Ми ж обов'язково думаємо, що це буде обов'язково агресія, війська підуть. Ні, це може бути така сама гібридна агресія, яка відбувається зараз щодо України. Це може бути такі самі втручання в виборчі процеси, як це відбувається в деяких європейських країнах. Це так само може бути втручання в процеси, пов'язані із цілісністю держав, як це приклади деякі були по Іспанії. Тобто багато є способів впливати. І багато є способів, за допомогою яких та сама Російська Федерація може намагатися впливати і втручатися в справи, і досягати своєї мети. Бо якраз для Росії головною метою в даному випадку є дезінтеграція Європи. Тобто створити умови, за яких не буде єдності. Не буде цієї єдності. Да. Оце є, власне, це є та сама війна. Для цього не треба зброю якусь воєнну застосовувати. Петро Порошенко у своїй промові згадав ще про одну річ, навколо якої точиться досить велика дискусія. Так, миротворча місія на сході моєї країни, вона потрібна нам як ковток, так? Вона життєво нам потрібна. Вже кілька місяців ні Росія, ні Сполучені Штати Америки, вони не можуть дійти спільного знаменника щодо цього. Так? Курт Волкер минулого року, він говорив, що принаймні резолюція щодо миротворчої місії буде на столі до кінця грудня. Цього не сталося. Так? І це досі залишається найбільшим питанням. На вашу думку, чи 2018 рік далі пройде у руслі дискусій навколо миротворчої місії, і наскільки вона є прийнятною чи неприйнятною для обох сторін? Я думаю, що дискусія буде. І я думаю, що питання введення миротворчих сил – це питання ООНівських, це питання надзвичайно важливе з точки зору переведення цього конфлікту під контроль міжнародної організації, впливової міжнародної організації, Організації Об'єднаних Націй. Саме тому Росія цього не хоче. Тому що, власне, щойно там з'являться відповідні контингенти, вони не зможуть, Росія не зможе контролювати ефективно територію, яку вона зараз контролює саме ефективно. В той самий час, от якщо ми згадаємо останній виступ Лаврова, то ми там, як ви пам'ятаєте, почули, що він сказав, що Росія готова визнавати Крим, визнавати Україну в її межах, окрім Криму.
Тобто, начебто, от нові кордони вони готові визнавати. Ну, я б з одного боку не сильно вірив тому, що говорять навіть високого рангу російські політики. А з іншого боку, все-таки, очевидно, це означає, що Росія за певних умов готова була би піти з Донбасу. Питання умов. Оце ключове. І, власне, Волкер і Сурков про це і обговорюють. І Волкер то прямо сказав, що має бути досягнуто Мінські домовленості, і має бути результат на основі цих домовленостей, але після того, як будуть введені туди, на Донбас, Збройні сили ООН. А російські коментатори, от буквально там сьогодні, вчора, казали, що не треба нічого очікувати від цієї зустрічі. Але давайте послухаємо, що сказав прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков про зустріч Курта Волкера та Владислава Суркова. Там порядок денний досить вільний. Це звіряння годинників і обмін думками з поточних питань, завислих питань щодо ситуації на південному сході України. Очікувати якихось результатів від цієї зустрічі навряд чи можливо і не слід, напевно. Це звіряння годинників – робочий процес. От знаєте, як би я назвав двома словами так цю цитату Дмитра Пєскова, прес-секретаря Путіна? Будемо координувати, щоб скоординуватися. Ну, це десь так виглядає. Приблизно так. Да. Тобто будемо щось робити, аби нічого не робити. Власне, Росія, втративши вплив на Україну через Донбас, Росія втратить, власне, і більш широкий вплив на Україну. Бо зараз вона має можливість через війну на Донбасі постійно звинувачувати в чомусь Україну. Зникне тема. Звісно, що це невигідно. Я колись на самому початку цього конфлікту для себе поставив одне питання. Коли цей конфлікт закінчиться? І відповів на нього так. Тоді, коли Росія досягне своїх цілей, які вона для себе поставила на початку цього конфлікту. Так от, сьогодні я вважаю, що відповідь має бути та сама. Чи досягнула Росія своїх цілей? Вона досягнула? На Донбасі? Думаю, що ні. 4-й рік. Думаю, що ні. Думаю, що цілі подальша дезінтеграція суспільства, подальше створення Українського чи на загал європейського? Думаю, що українського. Чи я ще тут уточню запитання, чи, наприклад, Росія хоче розколоти європейське суспільство через питання України? Ні, не думаю. Чи це окремі два питання? Я думаю, що це окреме питання. Україна – це питання збереження її в межах впливу Російської Федерації. Європейський Союз – це створення умов, за яких Росія може сильніше впливати на дезінтегрований, не єдиний Європейський Союз. Тобто це два вектори, але обидва вони так чи інакше пов'язані з певними пріоритетами зовнішньої політики Російської Федерації, з тим бачимо, як вони це вважають, з огляду на, ну скажімо так, на певну гегемонію в світі і, відповідно, створення тих точок напруги, де би з ними треба було вести переговори, якимось чином шукати компроміси, і таким чином ну, держава так би наче піднімається в своєму значенні на світовому порядку. Ну, так було в Сирії, так в Ірані, так в Північній Кореї. Тобто є багато прикладів, де от ця політика працює, і, власне, я думаю, що приблизно так.
От Курт Волкер у своєму інтерв'ю останньому для BBC, він сказав, що якщо будуть дотримуватися мінські домовленості, то війну можна завершити за рік, тобто розв'язати всю цю ситуацію у 2018 році. Однак тут є одна річ: мінські домовленості не діють. Про це вже вголос всі заявляють, і українська сторона, і західні країни. Вони кажуть, дієвість майже нульова цих мінських домовленостей. Потрібно міняти формат, якщо потрібно, то який? Тоді. Це дуже хороше запитання. Я дивлюсь на от ці події і згадую, колись така була радянська передача по телебаченню «Угадай мелодію». І там Я її пам'ятаю. Да. І там от було один угадав з 3 нот, один з 2, а один з однієї. І йому казали «угадувай». Так от, мені здається, що зараз Сполучені Штати Америки от в цій позиції, коли їм сказали «угадувай». От ми не змогли досягнути успіху з мінськими домовленостями, от тепер ви взялися, давайте ви будете. Бо в останнім часом дуже мало коментарів від європейських політиків топових щодо Мінська, а основні коментарі це американські. В цьому сенсі мені здається, що зміна якоїсь площадки, на якій це буде відбуватися, добре, ми змінимо, наприклад, Мінськ на Будапешт, навколо Будапештського меморандуму, чи ще якийсь там формат придумаємо. Я думаю, що це ні до чого не призведе. Для нас мінський формат важлив тим, що він набув певного юридичного статусу. На нього посилається Рада безпеки ООН. Ми його фактично визнали. Це фактично єдиний формат. Єдиний формат, але він юридизований. Тобто формат, за допомогою якого не лише Україна в цьому процесі, але і Росія втягнута в цей процес. Якщо зараз скасувати мінський формат, то Росія нікуди не буде втягнута. Не буде формату, в якому можна було б з нею вести переговори і звинувачувати в тому, що вона щось не виконує. Зараз є можливість це робити. Тому я би всім тим, хто виступає проти цього мінського формату, проти цих мінських домовленостей, сказав би, що іншого нема. Ми маємо те, що маємо в руках реально, і цим треба користуватися. Чи можна додаткові формати створювати? Можна. Можна намагатися створити Але формати. поки що йому альтернативи немає. Немає, реально нема. І головне, це те, що він в світі визнаний як певний формат. Чи він для нас є остаточно вигодним, чи він є, скажімо так, ідеальним для нас? Звісно, він не є ідеальним. Але він є таким, який є. От це те, що у нас є в руках на сьогоднішній день. І не лише у нас, у європейців, у американців є мінські домовленості. Я не знаю, про що б міг говорити Волкер з Сурковим, якщо б не було мінської домовленості. Тобто вони повинні були б виробляти новий документ. То нову якусь дорожню карту, щось би повинні були робити. Відповідно, так, це не ідеальна штука. Але в даному випадку вона є тим, з чим треба рахуватися. Засоби масової інформації, також різні експерти, вони багато говорять про ситуацію на сході України, саме на Донбасі. Тема Криму час від часу з'являється, так? 4-й рік анексії вже в березні буде річниця. Ви сказали, що мінський формат – це єдиний юридично визнаний, так? Ви сказали, що Володимир Путін, пропонував, чи там представники, чи це був Лавров, так, міністр закордонних справ, що, мовляв, давайте закрити очі на Крим і, можливо, ми якось там ситуацію на Сході вирішимо. Як в правовому полі можна би було вирішити ситуацію із Кримом, так? Я би сказав так, що мінський формат – це єдиний формат для війни на Донбасі. От для цього це єдиний формат. Якщо ми говоримо про Крим, то це формат, який принаймні 2 резолюціями Генеральної асамблеї ООН визначений як формат, в якому Росія визнана агресором, де, може, слово агресор там немає в цих, але там чітко сказано, що
територіальні зміни, які відбулися, вони не можуть бути визнані в світі. Фактично це означає, що було визнано акт анексії і що було чітко сказано, що жодна держава не повинна визнавати територіальних змін, які внаслідок цього відбулися. Це теж юридичний формат. Ми дивимося далі на рішення, які приймала Рада Європи, парламентська асамблея Ради Європи з цього приводу. Ми дивимося на парламентську асамблею ОБСЄ, які з цього приводу приймали, де називають Росію агресором, між іншим, і де називають її окупантом. Так от, це інший юридичний формат, який стосується Криму. Він більш складний. В якому сенсі? В тому сенсі, що цей формат визнає Росію воєнним окупантом, але не пропонує виходу з ситуації, на відміну від Мінського, де є, відповідно, ну, принаймні якась дорожня карта. Тому це означає, що проблема єдина, але складається з двох частин. І треба кожну з цих частин розв'язувати по-своєму, бо вони не розв'яжуться однаково і разом. І це треба теж зрозуміти, бо не вийде от сказати так, що сьогодні там Донбас, а завтра Крим. Це може бути сьогодні Донбас, а Крим може бути через декілька там, через певний час. Тобто це більш складна проблема. Тому що так, як ми не маємо політичної волі по Донбасу, ми не маємо тим більше політичної волі по Криму. І так, як Росія накачує Крим зброєю, а про це говорили ще в 2014 році, що це буде і саме так. Як це було і з радянських часів, це було так само, це був авіаносець такий певний, оскільки не було інших. Так от, це означає, що там теж буде така сама складна ситуація. Але як відбудеться повернення і коли, це питання, я би не гадав. Ви би не гадали, ви кажете, так, часові рамки і терміни, вони є досить важкими. Так? Дехто з експертів, я майже з кожним, з ким спілкуюся, я ставлю це запитання. Так? Часто можна зустріти, що якщо конфлікт буде тривати більше, ніж 5 років, ми говоримо на даному етапі про Донбас, так? Да. То ситуація може просто перейти в фазу замороження і тривати роками і роками, 10 років, 15 років. Да. І якщо затягнеться більше 5 років, то розв'язки можна і не знайти. Ну, маємо багато прикладів. Ми маємо турецький Кіпр, ми маємо... Який поділений? Поділений, да, іде, це фактично 40 років. Ми маємо приклад Придністров'я, ми маємо приклад Абхазії і Осетії, тобто приклади такі, звісно, є. Чи повинно це забажати розвитку держави і життю країни? Це повинно турбувати, це повинно боліти. Але держава, суспільство повинно розвиватися далі. І повинно демонструвати, що воно здатне існувати і бути, ну дивіться, знову таки конфлікт, який був, він трохи інший був, тим не менше Північна Ірландія. Угу. Знову таки, змогла вийти Британія з цього? Змогла. Скільки років? Ну, десятки років. Але, тим не менше, все-таки якось залагодили. Конфлікт почався, наскільки мені відомо, на початку ХХ століття, так? Так, да, да. І, власне, за цей час Британія розвилась дуже серйозно. Вона не стала найпотужніших економік світу. Вона не стала слабкішою. Так от, і тут треба саме такий підхід для себе виробляти. Не можна забути про це, бо це наше. Але і не можна, померти із-за цього. Треба розвиватися, зберегтися, стати більш потужними. І це дасть сили повертати. А знаєте, я вам скажу, от цього тижня на студії були хлопці,
хлопці ультра з Луганської зорі, які провели в полоні більше 1,5 роки. І коли я їх в кінці програми запитався, як можна повернути ці території, так щоб вони були під контролем України, вони сказали, щоб Україна стала сильною, і ці люди самі захочуть сюди повернутися. Я думаю, що приблизно те саме я теж зараз сказав. Дякуємо Михайлу Буроманському, експерту з міжнародного права, професору. Мене звати Любомир Ференц. Інформаційний вечір на телеканалі АТР підходить до свого завершення. Вже за кілька хвилин дивіться програму «Прайм» з Аркадієм Бабченком. Побачимо.